тим, як він точно в клюшку шайбу вклав Мазуру. Корінчук, ще одна передача, Савченко відправляє шайбу у ворота. Ілья Корінчук віддає передачі навіть в ті моменти, коли здавалося б, кидати потрібно самому. 3-0, 0-3. Ще раз Корінчук, перед Власенком Мазур і Савченко. На Савченка віддає свій пас Ілля Корінчук. Ну, Вадим Мазур також свій бал за результативну передачу отримає. Дуже